Сердечно вас вітаю, дорогі мої колеги. Мета нашої прес-конференції сьогодні, я хочу познайомити вас із одним, як на мене, унікальним документом, який появився буквально ось-ось. Кілька днів тому я проводив пресову конференцію у Кіровограді. Це сотий виборчий округ, за яким я закріплений. І для преси я спробував пояснити механізм можливості, реальні можливості для звільнення Юлії Тимошенко із в'язниці. Я називав кілька таких моментів. Можу коротесенько вам їх повторити, що ще може зробити влада для того, щоб вийти із цієї ситуації, яку вона сама створила. І, чесно кажучи, сьогодні сама немає виходу. Коли починаєш навіть якесь авантюрне рішення, завжди треба продумати про те, що а які ж потім будуть виходи. Про це ніхто там не думав. Через те залишається версія, звичайно, це впливу європейської спільноти. Ви знаєте, що 15 квітня відбудеться засідання парламентської асамблеї Ради Європи, яка буде обговорювати тільки це питання. І судячи з усього, ми можемо з вами передбачити, який буде в них настрій. Фактично нічого не виконано із тих радикальних. Я одну каденцію був представником у Раді Європи і знаю, як такі документи готуються. Вони настільки круглі, настільки вилизується буквально кожне слово. І майже ніколи не звертаються, скажімо, там до президента чи до прем'єра. Як правило, є таке поняття влада. Отаке округле. У цьому ж зверненні вперше Рада Європи назвала конкретно президента і звернулася до нього. Тобто, мені здається, що навіть людина неосвідчена може дуже легко зрозуміти, що якщо звертаються до президента, який в нормальній країні не має відношення до судової гілки влади, вона є незалежною, але якщо Рада Європи радить йому це зробити, тобто вони дають йому зрозуміти, що все залежить тільки від нього. Через те, звичайно, Рада Європи може вжити радикальних заходів, заморозити, заарештувати, називайте як хочете, рахунки наших олігархів. Такий список приблизно вже є, він вже в руках опозиції, він, так мовити, вже формується. От там є дуже впливові люди, і в тому числі і сам президент, і сини президента, і тому подібне. І в такий спосіб Янукович змушений буде відкрити в'язницю для Юлії Тимошенко. Залишається ще одна версія, як на мене, вона може найдосконаліша, хоч досконалого виходу з цієї ситуації вже бути не може, надто далеко зайшли. Але це ще може бути все-таки рішення парламенту. Депутати з більшості прекрасно розуміють, що тільки на відмашка Януковича і приймається колегіальне рішення, тобто воно справді таке, ну ніби найкраще. Декриміналізуються ці дві, будь вони неладні, статті і розв'язується ця проблема. Є ще одне питання. Та сьогодні двихтіння України. Я об'їхав буквально десь за останніх півтора місяця, я був в кількох регіонах. Я був в Луганську і був дуже здивований настроями людей, які підходили і питали, коли починаємо. Кажу, я дати не знаю, на превеликий жаль, але, судячи з усього, може розпочатися. Тобто, може бути повстання. В якій формі? Сьогодні говорити, мабуть, недоречно. Але виявляється, сьогодні розумні люди, віруючі люди, настоятелі православних, у першу чергу, церков, це не означає, що настоятелі інших церков, не мудрів, не мудрі так само, але в даному випадку я хочу вам представити документ. Ви знаєте, існує в Україні Всеукраїнська рада церков, куди входять всі без винятку конфесії, великі і малі, які функціонують у нас в Україні. В даному випадку ініціативу проявили християнські конфесії. У нас вони, ви знаєте, це є Московський патріархат, Київський патріархат, греко-католики, автокефалісти, і я долучаю сюди ще і римо-католиків. Вони підготували документ. Він дуже короткий, я вам зараз його зачитаю. Причому я наголошую. Повірте мені, я якоюсь мірою теж журналіст і працював у пресі. Я хочу просто заявити, цей текст писали вони самі. Це їхній документ. Я вам його зачитаю, він коротенький.
Високодостойному панові Віктору Януковичу, президентові України. Високодостойний пане президенте, до нас, предстоятелів християнських церков, надходять численні прохання сприяти виправленню випадків застосування вибіркового правосуддя в нашій державі. Церква не втручається у державні справи, в тому числі судові. Разом з тим, обов'язок церкви – закликати до прощення, милосердя і любові до ближнього. Переконані, що виявом цих Богом заповіданих чеснот стало би, зокрема, помилування Юлії Володимирівни Тимошенко та звільнення її від подальшого покарання. У зв'язку з цим просимо вас, високодостойний пане президенте, змінити положення, я наголошую, змінити положення про порядок здійснення помилування, затверджене указом президента України номер 902/2010 від 19 вересня 2010 року, та закріпити право клопотати про помилування не лише за засудженою особою, але й надати це право родичам або іншим громадянам, які мають відповідний суспільний авторитет і визнання за прикладом визначеного у законодавстві права клопотати про взяття підозрюваних на поруки. Зміна даного положення в умовах ще недосконалої судової системи в нашій державі та в часі проведення судової реформи дасть вам можливість виправляти помилки правосуддя. Друге, задовольнити це клопотання і своїм рішенням помилувати Юлію Володимирівну Тимошенко, повністю звільнивши її від відбуття покарання. Третє, використати надані вам Конституцією України повноваження для термінової реалізації радикальних і ґрунтовних перемін у сфері державної політики щодо дотримання прав і свобод в українському суспільстві, зокрема в частині судочинства. Кілька цитат вони наводять, біблійних. «Блаженні, милостиві, бо вони помилувані будуть. Все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки. Будьте милосердні, як і Отець наш милосердний є. Прощайте і прощені будете». Нехай ці слова Євангелія надихнуть вас на прийняття вірного рішення. Закликаємо на вас Боже благословення. Підписалися підписи усіх, якщо комусь цікаво, можете подивитися. Але підписалися Філарет, Київський патріархат, Святослав Шевчук, Верховний архієпископ Києво-Галицький, глава Української греко-католицької церкви, Маркіян Трофим'як, керуючий справами Римо-католицької церкви в Україні, В'ячеслав Нестерук, Союз церков, Михайло Паночко, християни віри Євангелії, Леонід Падун, старший єпископ Української Христо-Євангелівської церкви, і Мефодій, митрополит Київський всієї України, це Українська автокефальна церква. Коротенький коментар до цього листа. Янукович уже своїм указом, уже на президентському троні, так би мовити, видав підзаконний акт, він має це право робити, тобто видав свій указ про порядок помилування. І ви знаєте, яка була проблема? Проблема була в тому, що Юлія Тимошенко, і ми в цьому не сумнівалися, категорично заявила про те, що ніякого помилування у Януковича вона просити ніколи не буде. Я думаю, в цьому ніхто не сумнівається. Не для цього вона вже витерпіла ці якісь величезні муки, і вони ще, мабуть, є попереду, для того, щоб раптом зробити такий крок. Через те у Януковича була, ну, якийсь аргумент все-таки. Він примітивний, але все-таки він був. В тому, що, мовляв, хай Юлія Тимошенко напише прохання до нього про помилування, і тоді він це розгляне. Причому невідомо, чи він прийме позитивне рішення, чи негативне. В даному випадку от церковники, церковні діячі
додумалися до дуже делікатної речі. Вони просять його поміняти це положення про помилування і вилучити з нього позицію про те, що право має тільки сам засуджений, має право звертатися до президента. А вони просять, я просто вам нагадаю ще раз, клопотати і надати це право родичам або іншим громадянам, які мають відповідний суспільний авторитет і визнання, за прикладом визначеного в законодавстві права клопотати про взяття підозрюваних на поруки. Тобто вони кидають президентові рятувальне коло, священники. В його владі сьогодні сісти і переписати це положення і внести поправки, як він зараз відміняє укази, скажімо там, Ющенка, міняють його укази, міняють наглядові ради у музеях сьогодні, значить, бо музеї хочуть завести в зону монетарну, і щоб музеї заставлялися, йшли як застава. Ви самі розумієте, що буде тоді з нашими цінностями найкращими, якими є. Через те вони йому пропонують саме ось такий варіант, і мені здається, що президента є вся можливість для того, щоб скористатися цією нагодою. Чи скористається він? Не знаю. Сьогодні ми цього листа оприлюднюємо завдяки вам. Я думаю, що цей лист уже пішов і до нього, бо він адресований саме президентові. Я, може, трошки йду на випередження. Ваші запитання, чому тут немає московського патріархату? Ну, звичайно, найкраще це було би поставити запитання Володимиру, але ви знаєте, що предстоятель Української християнської церкви Московського патріархату сьогодні перебуває в лікарні. Ви знаєте, що там є колосальні внутрішні проблеми, які буквально розхитують, і ви знаєте, поведінку і Павла, вставлені до Володимира і тому подібне. Через те їхнього підпису тут немає. Може, він появиться, можливо, він не появиться. Але не ми готували цього листа, через те відповісти, на, якщо у вас буде запитання, а чому немає Московського патріархату, я просто не можу, тому що цього листа готували ті, хто її підписали. Я навіть не можу вам пояснити, чи вони зверталися до Московського патріархату, чи ні.